скульптуру «Хлопчик-рибалка» відкрили на 8-му причалі. У Миколаєві відбудеться захід, присвячений професії приватних виконавців. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. На 8-му причалі відкрили вуличну скульптуру «Хлопчик-рибалка». Над її створенням автор Віктор Макушин працював 3 роки. Скульптура розташована на причалі. Перед відкриттям її вкрили рибальською сіткою. Я його спеціально зобразив не сучасним хлопчиком, оскільки це, так би мовити, наша історія. Свого часу ця риба врятувала від голоду багатьох миколаївців у важкі часи. Тому це і була головна ідея. Ну і така тепла, жива композиція отрималась. Виготовлений із бронзи хлопчик з ростом 1 метр 60 см. У руках він тримає вудку та в'язанку із бичками. Біля ніг – кішка на прізвисько Муська. Скульптуру створили за гроші міського бюджету. Її вартість – 270 тисяч гривень. Встановлення от таких скульптур, які не мають відношення до будь-яких історичних подій, до будь-яких реальних імен, які були в історії міста або в історії країни, встановлення от таких, будемо казати, художніх скульптур є теж основним завданням управління з питань культури, охорони культурної спадщини. І тому ми будемо намагатися, щоб кожного року по місту у різних куточках відкривалися ось такі художні, такі привабливі невеличкі скульптури. На відкриття скульптури прийшли і художники, робили замальовки з натури. Пізніше ці роботи виставлятимуться. Мені личико його понравилось. Мені личко його дуже сподобалось, тому, власне, воно і потрапило. Тобто я його взяла крупним планом ось. Взагалі багато цікавих деталей у скульптурі. І мені хотілося б окремо намалювати, наприклад, його руки з в'язанкою бичків. Окремо кота, який так чудово у нього треться біля ніг і дивиться на цих бичків. Після відкриття скульптуру оточили охочі сфотографуватися. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра о 15:00 миколаївців запрошують взяти участь у пізнавальній годині «Приватні виконавці. Міфи та реальність». Захід відбудеться у рамках роботи Університету правових знань. Фахівці Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області розкриють переваги та недоліки нової для України професії, висловлять експертну думку щодо її появи. Також буде розглядатися порядок винагороди приватних виконавців, порушуватися питання притягнення приватних виконавців до відповідальності у разі вчинення дисциплінарних вчинків та інше. У увазі присутніх буде представлена виставка літератури «Простір правової періодики», що широко розкриє аспекти юридичної науки. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30, а команда ж нового дня продовжує свою роботу, тож не перемикайтесь.